області 121 тисяча дітей шкільного віку, з них 70 тисяч – пільгові категорії. Бюджетних коштів вистачає, щоб оздоровити лише 1300 дітей. Де і як відпочиватимуть школярі нашого краю, дізнавалася Валентина Павлишин. Цього року за бюджетні кошти оздоровлюватимуть не лише соціально незахищених і талановитих школярів з нашого краю, але й дітей переселенців та учасників АТО. Дітей, батьки яких загинули або отримали інвалідність під час бойових дій, зголосилися прийняти закордонні табори. 40 дітей збираються відпочивати в Угорщині, 20 – в Болгарії. Малайзія, Грузія та Молдова також готові надати допомогу. Більшість школярів відпочиватимуть у нашому краї. Протягом 2015 року оздоровленням та відпочинком ми маємо охопити 60 тисяч дітей шкільного віку, що становить 50% від загальної кількості. На проведення оздоровчої кампанії у нас передбачено 5 мільйонів 338 тисяч з обласного бюджету, в тому числі кошти департаменту – це 4 мільйони 566 тисяч, кошти департаменту освіти та науки – 722 тисячі, є ще місцеві бюджети – це порядка 1 мільйон 735 тисяч. Ось і ще майже 300 тисяч гривень – це є бюджет на підготовку дитячих таборів. Також планується залучити понад 8 мільйонів гривень позабюджетних коштів. Ціна перебування дитини в оздоровчому таборі краю за один день найнижча в Україні. Коливається від 135 до 170 гривень. Харчування одної дитини обходиться в 60-75 гривень. За словами начальника управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігоря Чорного, діти голодними не будуть. Зменшать кількість екскурсій та розваг. Три оздоровчих табори, які минулого року ще працювали, не брали участь у конкурсі. Це Веселка, що у Колодіївці під Волочиського району, Зарипат, що у Струсові та Рибовлянського, та Гайдарівець, що у селі Путянка Шомського району. Цього року зменшено суттєво фінансування взагалі оздоровчої кампанії. Якщо взяти до уваги минулого року, лише через фонд соціального страхування з тимчасовою втратою працездатності було виділено 8 мільйонів 149 тисяч. І за ці кошти в наших оздоровчих закладах змогли оздоровитися 3 800 дітей приблизно. А якщо табори бачать, що вони не наберуть відповідної кількості, хоча б 100 дітей на зміну, вони смислу відкриватися не бачать. І через те три табори взагалі не функціонуватимуть. Цьогорічною новинкою стануть денні мовні табори. Це від Міністерства освіти і науки України. У них є така вказівка по областях, що запровадити цього року перші мовні табори. Туди будуть залучати волонтерів, будуть залучати студентів із педагогічного університету. Іменно для функціонування таких мовних таборів. Це позиція Міністерства. Зокрема, у Тернополі функціонуватимуть лише два табори. Один пришкільний з харчуванням і один мовний.